Заступник міністра оборони України Анатолій Петренко зустрівся із начальником бюро національної гвардії США Джозефом Ленгелом. Анатолій Петренко поінформований незамну делегацію про три єдине завдання, яке виконують Збройні Сили України на сучасному етапі, а саме відсіч збройної агресії з боку Російської Федерації, масштабне реформування українського війська, а також реалізацію євроатлантичних прагнень держави. В'ячеслав Назаренко, Володимир Стройков, військове телебачення.